Ви знаєте, я проаналізувала недавно ситуацію цього тижня, чи збільшилася кількість людей, які покинули свої міста, які не мають зараз тепла, які не мають світла, чи переїхали вони, наприклад, до Франківська, до Львова, в Закарпаття. І все ж таки немає такої масової міграції, на яку ми готувалися, на яку нас готували уряд, тобто підготувати різні площі, де би ті люди могли перебути зиму. Наразі цих міграцій немає, і я так розумію, що люди все ж таки залишаються в своїх домівках, вони не покидають їх, вони починають пристосовуватися до тих умов, які є. Я думаю, що, власне, оця винахідливість до пристосування за будь-яких умов, це однозначно є оця особливість української нації. Це є в нас генетична, напевно, те, що нас не так просто зламати, якщо, можливо, би європейці не мали світла і чогось іншого, то вже би було зовсім не так, як це сьогодні показує гідно українська європейська нація. Тобто той приклад в майбутньому, який ми сьогодні показуємо. Ви бачите, як наші підприємці швидко починають, власне, купляти генератори, щось приготувати, щось по мінімуму пропонувати, тільки щоб працювати, тільки щоб не закритися, тільки щоб люди вийшли на роботу. Та ж сама ситуація в лікарнях, тобто це самовіддача і допомога. Це дуже важливо. Дуже важливо, що сьогодні є дуже багато людей, які залишаються на своїх місцях, які залишаються на своїх відповідальних роботах, які нікуди не поїхали, які готові пережити цю зиму заради перемоги. Насправді дуже непросто, в першу чергу, нашим Збройним силам. Ми будемо чесні, ми це всі розуміємо, кожен сам собі це віддає насправді велику оцінку. Тобто ми чудово сьогодні розуміємо, що попри всі ті прикрощі, які ми щодня маємо, ми мусимо продовжувати далі допомагати нашим хлопцям. Тому що холодна пора року, тому що потрібні додаткові їм, власне, зігрівальні там буржуйки, для того, що потрібен новий одяг. І все це потрібно, власне, нам з вами продовжувати збирати і надсилати на фронт. Чому десь я так кажу? Тому що 3 неділі поспіль ми робимо такі благодійні ярмарки, і я десь так координую ці речі. Ми це робимо переважно в різних великих мікрорайонах різних міст. Хочу вам сказати, наскільки далі є оце великий адреналін, велика згуртованість людей, дітей, як це все насправді об'єднує. Немає ніякої паніки, немає ніякого упадку сил і немає того, що хтось скаже, ну скільки можна вже, 9 місяців збираємо, 9 місяців пересилаємо, може це держава має дати. Ні, нема цього. Бо всі, кожен розуміє, що в цій країні це є наша з вами країна. І кожен з нас має робити то, що може. Хтось може просто, не знаю, там спекти тістечка, хтось може прийти їх купити, а той третій купить за це чи запасні зимові шини, чи берці, чи інші речі і відправить на фронт. Тому я переконана сьогодні, що в Україні все зрозуміло. Кожен має своє місце роботи. А ті, що люди, які залишилися особливо в Херсоні, планувалися декілька навіть поїздок на Херсон. І зараз ситуація знову в Херсоні така непроста, там обстріли. І людям потрібно зараз надавати додаткову допомогу теплими речами, розуміти, враховувати, що їм потрібні ті продукти, які вони можуть в тих умовах, які в них є, просто з'їсти, тому що де приготувати, в них немає можливості. І я вам хочу сказати, багато ми читали за цей тиждень різних новин. Навіть от ви на початку програми говорили про місяць листопад, і ми розуміємо, що світ почав не тільки говорити про війну в Україні сьогодні, потрошечки починають визнавати ті історичні події, цей геноцид, який стався проти України в час Голодоморів. Тобто та ж сама Румунія, яка визнавала Голодомор геноцидом проти України. Я думаю, це будуть ряд інших країн, продовження того, 18 країн. 18 країн, як Тарас каже. Це означатиме, що рух буде далі. Тобто починають європейці потрішки розуміти суть цієї війни, екзистенційної війни, війни на виживання нашої нації. Якщо хтось раніше не розумів, чому Росія на нас напала,
то трошки заглибившись в історію України, ну, з боку європейця, бо ми само собою по-іншому це сприймаємо, вони починають нарешті усвідомлювати, що Росія ніколи не хотіла бачити Україну незалежною суверенною країною. Що всі останні роки, три покоління, навіть наших рідних, вони пережили переселення, Сибір, Голодомори. Тобто це була споконвічна проти нас боротьба. Просто цього разу в сучасному світі ми маємо дійсно, ми маємо відео, ми маємо гаджети, ми маємо фото. Ми можемо це показати на цілий світ, а ми ж раніше, коли висилали наших людей, коли розстрілювали наших священників за те, що вони просто не хотіли переходити на ту на віру і бути агентами КГБ, і розповідати те, що люди сповідалися. Чи просто в нас українська повстанська армія, навіть якщо ти комусь щось допоміг, твою родину висилали в Сибір. І так і інші були моменти. Це означало, що тоді не було цього. Ви пам'ятаєте, як інформація з концтаборів тяжко доходила до цивілізованого світу. Сьогодні це все відбувається, повірте, і не теж так просто, бо якщо поговорити про полонених, а всі в цій студії колеги і мали відношення до того, що ми просимо завжди, перевіряємо, хто з людей, в якій ситуації знаходиться сьогодні. Дізнатися інформацію про те, як утримуються наші полонені в Росії сьогодні, навіть в сучасному світу, вкрай важко, тому що це є реально закрита країна, яка не дотримується жодних правил. Я сподіваюся, що всі ті санкції, які зараз, про які говориться, про новий пакет санкцій, вони все ж таки будуть такі, дійсно, які вплинуть і на ціну російської нафти, яка впаде, і на те, що світ почне відмовлятися від того, що він фінансує тероризм. Дійсно, те, що ви казали, якщо ти фінансуєш Росію, ти є співучасником тероризму. І це є, ну, на твоїй репутації пляма така, знаєте, з крові за те, що, ну, за те, що сьогодні робить Росія. А те, що говорить Білорусія, ну, ми чудово розуміємо, що власне, Лукашенко, він впливає в певні в ті моменти, коли йому про це говорять. Тобто я переконана, що це не самостійний гравець. Колись ми пам'ятаємо, був у нас такий президент, державний злочинець Янукович, якого виставляли, коли він ще був комусь цікавий. Просто зараз він вже нікому не цікавий і його вже, як то кажуть, не показують. Тому наше завдання сьогодні дійсно бути готовими. Я би ще сказала, що нам потрібно всім готуватися на всі території нашої України. І не говорити тільки, що на сході чи на півдні активна війна, а ми тут на заході – ні. Я боюся, що нам треба просто бути всім готовим, продовжувати нашу боротьбу. Ну, а світло – це є ми з вами. Наші емоції, наші дії, наші добрі речі – це те, чого потребують хлопці. Так що вистоїмо. Знаєте, перед дні такого, одного з таких поминальних днів, все ж таки Голодомору, я, коли ми запалюємо свічку і згадуємо всіх тих, хто був заморений свідомо голодом, сьогодні, переводячи ці паралелі, розуміємо, що ми продовжуємо боротися за право бути нарешті тими, хто не буде мати війни, але будемо гордо сказати, що ми європейська країна, яка має свою власну історію, свою власну ідентичність. Якщо сьогодні Збройні Сили роблять свою роботу на лінії фронту, парламент має дійсно робити свою роботу в законодавчих, дуже стратегічно важливих напрямних. Мої колеги справді порушили питання, яке є дуже важливе, але я хочу його розширити. Я не хочу його завузити. Тому що люстрація сьогодні – це не тільки ОПЗЖ. Люстрація – це є… Ми маємо не забути про всіх тих, хто був в партії регіонів. Ми маємо не забути про всіх тих, хто був в комуністах, соціалістах, платформі «За життя», ОПЗЖ і всіх інших. І тільки коли ми проведемо люстрацію по відношенню до всіх цих партій, тоді ми можемо сказати, що ми дійсно будемо мати нових людей. Що означає сьогодні люстрація? Це всього-навсього заборонити їм балотуватися на наступних виборах, якщо ми говоримо про стратегічну люстрацію, не допустити закритих списків, про які вже всі говорять, про те, що не буде ніяких відкритих списків після перемоги, все буде закрито, то якщо ми не зробимо цю люстрацію,
то ці ж сили, про яких ми говоримо, ці люди, вони попадуть в ці закриті списки, і вони знову побачимо, просто партії будуть мати інші назви. І це дуже стратегічно, що ці закони, які ми приймемо, вони не мають бути просто, що ми маємо похвалити з чимось одномоментним. Ми маємо зробити це один раз і радикально. І друге питання, що стосується дуже ще багатьох стратегічних моментів, в тому числі і щодо церкви, тому що це дуже болюче питання. Три закони сьогодні зареєстровано в парламенті про те, щоб заборонити Московську православну церкву. Перший закон, який я зареєструвала в березні, другий закон, який зареєструвала Інна Совсун, і третій закон, який зараз, оце третій зареєстрований колегами з різних партій, з Європейської солідарності, я за нього підписалася, і всі, хто хотів підписатися. Є вже три закони. Тому дійсно наше завдання сьогодні нарешті сказати, що парламент повинен на законодавчому рівні це питання проголосувати як питання не втручання в релігію, а питання національної безпеки. Я сподіваюся, що ми всі в цих глобальних речах відкинемо будь-які політики, а зробимо ті всі стратегічно правильні рішення, які потім, за які нам потім, як парламенту, повірте, в майбутньому, дадуть велику позитивну оцінку, якщо ми приймемо ці закони.